Замість бордів – витвори мистецтва. Відповідно до рішення міської ради, ось такі чудові мурали з'являться на кожній стіні, на якій раніше красувалася не така чудова зовнішня реклама. Її демонтували минулого року, як і ряд інших бордів, встановлених за ініціативи підприємців і без дозволу департаменту архітектури. Замість них стіни розмалювали не дешевими, але корисними та естетичними муралами. Це десятки тисяч гривень. Але, як би хто б не говорив би чи не критикував би цю ситуацію, воно все-таки прикрашає місто Хмельницький, ці малюнки, і це, відповідно, можливість тим майстрам, які в місті Хмельницькому є, проявити свій креатив. Для того, аби творити, вітчизняним митцям обіцяють надати ще більше площ. Адже центр міста незабаром цілком і повністю звільнять від рекламних розтяжок. Роботу за даним напрямком уже розпочали не без альтернативи для підприємців. Всі, хто звертався на перенесення з центральної частини міста своїх бікбордів, всім зі всіма був знайдений компроміс і надані альтернативні місця поза межами центральної частини міста. Ті, хто не звернулися, відповідно, в них закінчились дозволи, в нас підстав на перенесення їх немає. У центрі, за задумом влади, залишать лише сіті-лайти, щоправда, далеко не всі. Битим чи понівеченим конструкціям на вулицях міста місця не буде, кажуть у департаменті. Ми цього року повідомили всіх власників сіті-лайтів, якщо вони не приведуть їх в належний стан, якщо вони не будуть вчасно їх утримувати, ми їх будемо просити все-таки, щоб вони їх демонтовували і не будемо продовжувати дозволи. В парламенті не приховують, після таких нововведень місто дещо втратить в надходженнях до бюджету. Сума буде невеликою, бо прогалини мають чим перекрити. Нещодавно, до прикладу, виявили суттєві порушення на заправках. Їхні інформаційні стели, там де ціни на пальне написані, вони знаходяться поза межами їх земельних ділянок. І, відповідно, ми їх зараз всіх зобов'язуємо поукладати договори, отримати дозволи через виконавчий комітет. І це теж буде там орієнтовно там 200-300 гривень в місяць за цю інформаційну стелу. Так як у нас заправок десь там орієнтовно там 25-30 по місту є, то я думаю, що це додаткових там 5-7 тисяч в місяць буде так само до бюджету. Насправді, додають у департаменті, головне не гроші, а обличчя Хмельницького, котре незабаром суттєво зміниться, якщо пропоновані нововведення затвердять на виконкомі. Оксана Чушкіна, Олександр Галянд. Головні новини Хмельниччини.